Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Вчора ми розбирали хвилю обшуків і підозр, вручених різним українським посадовцям. І я тоді висловив сумнів у тому, що всі ці слідчі дії є якісними і будуть результативними. І, на жаль, мої сумніви отримують підтвердження. Принаймні, у деяких справах. Диявол, як завжди, криється у юридичних нюансах. Вони не цікаві широкій аудиторії, але завдяки саме цим нюансам корупціонери і хабарники залишаються на волі. Отже, про що йдеться? Вчора Служба безпеки, серед іншого, заявила, що викрила екс-начальника департаменту Міноборони на розтраті понад 100 мільйонів гривень державних коштів. Нагадаю, йдеться про Богдана Хмельницького. Його підозрюють, що він за понад 107 мільйонів гривень закупив для Збройних сил України 5700 бронежилетів. Ось на цих фото йому, власне, зачитують підозру. А ці бронежилети виявились неякісними. Уже ввечері керівник СБУ видав свій коментар, цитую, «Ми виконуємо завдання, поставлене президентом України Володимиром Зеленським, і синхронно завдаємо глобального удару по внутрішньому ворогу. Яскраве свідчення цьому – масові обшуки, вручення підозр та затримання зловмисників різного калібру». Кінець цитати. Агент-прокурор Андрій Костін написав у своєму Фейсбуці таке, «Мій сигнал усім чиновникам на всіх рівнях, де б вони не були». Повернення до минулих часів не буде, Україна йде європейським шляхом та не зверне з нього. Кінець цитати. Однак біда в тому, що у випадку з підозрою Хмельницькому ані СБУ, ані прокуратура не мали права цього робити. Вже сьогодні Центр протидії корупції – це громадська організація, яка, власне, працює над тим, щоб корупційні справи закінчувались вироками і тюремними строками – написала, що СБУ насправді рятує Хмельницького від відповідальності. От чому справа. Експосадовцю Міноборони інкримінують розтрату державних коштів на понад 100 мільйонів. За законом, розтрати на такі великі суми має розслідувати не Служба безпеки України, а Національне антикорупційне бюро. Навіть якщо слідчий СБУ першим дізнався про злочин, він мав би упродовж 5 днів повідомити про це прокурора, а прокурору упродовж 10 днів передати цю справу слідчим НАБУ. Тепер адвокати Хмельницького у суді можуть сказати, слідствували слідчі, які не мали на це права, а значить їхні докази до уваги брати не можна. І суд цілком може із цим погодитись. У нас вже були такі випадки, про один я розкажу трохи пізніше. Така ж історія з обшуками у Київській податковій. На цій справі вчора піарилось Державне бюро розслідувань. ДБР заявило, що викрило керівницю податкової служби Києва на багатомільйонних оборудках. Ось цитата з повідомлення прес-служби ДБР. Зловживаючи владою та службовим становищем, виконувачка обов'язків начальника Київської податкової за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств. Кінець цитати. У повідомленні також йшлося, що за двома епізодами в тіньовий обіг потрапило 45 мільярдів гривень. Тож можна сміливо припускати, що шкода, завдана державі, перевищує 1 300 000 гривень. І якщо це так, то справу мало б розслідувати теж таки НАБУ. Але розслідуванням, зокрема обшуками, займаються слідчі ДБР. Вони, власне, вчора оприлюднили фото із обшуків, які свідчать про любов керівниці Київської податкової до шикарного життя. І хтось, хто був при обшуках, злив українській правді ось цю записку із бажаннями на рік. Цікаво, що появу цього бажання зараз найбільше обговорюють у соцмережах. Хтось вважає, що зливати на публіку таку інтимну річ було неетично, а хтось, що суспільство має знати, якщо працівниця податкової служби мріє, наприклад, заробити $1 000 000. Яка ваша думка з цього приводу, пишіть у коментарях. Але для суду мають вагу не тільки фотки з обшуків, а й такі нудні речі, як правильна підслідність. Яскравий приклад цьому – це справа Мукачівського судді Пака. Це історія ще з 2017 року, але, можливо, ви пам'ятаєте суддю, який бідкався, що йому занесли лише 2000 гривень. Бо одно такий фільмаж був, чесно кажучи. Так і було б, знаєте, хоч 2-3 штуки доларів, сука, 1000 гривень, блядь. Розумієте? Ну, що є, то й так. Аня, іди сюди. Вам подання приніс. Там можна задовольняти, тому що я там точно не знаю. А що тут? А там можна? Каже, що можна.
Отак, є відео, як суддя бере гроші, є запис, де він це визнає, і він все рівно на свободі. Чому так сталося? У вересні 2021 року Вищий антикорупційний суд засудив Михайла Пака на 7 років. Його адвокати подали апеляцію, і у серпні минулого року апеляційна палата ВАКС скасувала цей вирок. Колегія суддів вирішила, що цю справу мало б розслідувати НАБУ, а розслідував її слідчий Закарпатської прокуратури. А значить, він не мав права клопотати про продовження строку розслідування. А це значить, оце рішення продовжити розслідування незаконне. А це, в свою чергу, значить, що справу не встигли розслідувати в належний час, тому кримінальне провадження треба закрити, вирок скасувати, а суддю Пака відпустити. Зараз антикорупційна прокуратура намагається врятувати справу у Верховному суді, але станом на цей день суддя, який брав хабар, юридично не винен. Усе тому, що слідчі, які вели його справу, працювали не за правилами. Власне, ця історія показує, наскільки у ловлі корупціонерів важливим є дотримання законів самими правоохоронцями і внаслідок випадкових або зумисних помилок у їхній роботі один і той самий негідники залишаються на свободі. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, було цікавим, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть їх у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підпишіться. Тут вже є багато цікавого, буде ще більше.